Друзі, і як обіцяла, зараз будемо дізнаватися, чи були в Миколаєві постраждалі від урагану Юлія, та чи зверталися метеочутливі мешканці міста за медичною допомогою. Цікавить, метеочутливі, чи відчули вони, що буде такий ураган? Так, метеочутливі відчували, що буде така негода, скаржились на головний біль, підвищений тиск артеріальний. Негода пройшла дуже спокійно для медичних працівників. За медичну допомогу не побільшало людей, які звертались, але звертались люди з травмами очей та верхніх дихальних шляхів. Тобто люди, які попали пил до дихальних шляхів, або якісь там дрібні частки в очі. Хочу нагадати громадянам, нашим миколаївцям, що миколаївські медики завжди готові надати необхідну медичну допомогу, завжди чекатимуть на пацієнтів, які можуть звернутися до будь-якої лікарні, до будь-якої медичної установи за медичною допомогою. Хочу побажати усім миколаївцям найголовнішого – це здоров'я, гарного дня, гарного настрою та сказати, що медики Миколаївщини завжди насторожі вашого здоров'я та завжди нададуть необхідну медичну допомогу. Дуже вам дякую і від себе, і від всіх миколаївців, і від наших глядачів. Нагадаю нашим глядачам, що ми щойно спілкувалися з Юрієм Багрянцем, речником управління охорони здоров'я Миколаївської облдержадміністрації.